Українські вчені вдосконалили спосіб боротьби з розливами нафти на воді. Вони розробили установку, яку можна кріпити до літака, човна чи автомобіля. Прилад здатний у великій кількості виробляти порошок, що вбирає нафту з води. Як це працює, бачила Василина Думан. Зазвичай легкозаймистий пінопласт тут не горить. І працює машинка, що виробляє чорний пух. Це експериментальна база Інституту цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тут надзвичайники випробовують свої винаходи. Загадкова машинка – це установка для виробництва терморозширеного графіту. Це аналог активованого угля, в общем-то. Ближайший аналог, іскусно получений. Надзвичайники показують, звідки він береться і для чого його використовують. Анатолій насипає інтеркалірований графіт, тобто графіт, обработаний сірною кислотою, непосередньо в предкамеру цієї установки. У установці графіт дуже швидко нагрівається. Це називають термоударом. І на виході отримують вугілля, схоже на чорний пух. Це легке, таке пухнасте вещество, яке має плотність порядка 2-3 кілограм на метр кубічний. От практично. От. Очень хороший адсорбент. 1 грам такого вугілля вбирає в себе 100-120 грамів нафти, розлитої на поверхні води. Це в 3, а то й в 5 разів більше, ніж можуть світові аналоги, кажуть в інституті. Зараз ми будемо моделювати катастрофу, зв'язану з розливом нафти. Нафтова пляма поступово розповзається по воді, утворюючи щільну плівку, яка не пропускає повітря. Найгірше, що від цього гине все живе, що є під водою, кажуть надзвичайники. А так плями ліквідовують, робляться за допомогою схожих мобільних установок, які можна чіпляти на автомобілі або літаки. Нефть забрав на себе графіт терморозширений. От бачите? Вугілля вбирає в себе нафту і утворює грудочки, які плавають по поверхні. Їх можна зібрати з води, а нафту вичавити. Вдається повернути до 90% розлитого чорного золота. Василина Думан, Валентина Бречко. Новини на Першому.